Теплохід-перекат понад півстоліття обслуговує судноплавну обстановку на Дніпрі. Екіпаж запалює вогні для флоту та кораблів різного призначення, убезпечує їх рух, повідомляючи глибини водних ділянок. З нагоди річниці судна керівництво регіональної філії Держгідрографії нагородило екіпаж та ветеранів, які працювали на теплоході раніше. Єдина жінка, яка працювала матросом на теплоході, Карпусенко Тетяна Ладінівна, більше 10 років. Рік судно «Перекат», назва якого означає найнебезпечнішу частину у руслі річки, пропрацював під керівництвом тодішнього начальника дільниці Єгора Андрійовича. Чоловік відповідав за матеріальне забезпечення. Згадує, були роки, коли екіпаж за власні гроші ремонтував теплохід. Зараз характер роботи трохи змінився. Тепер ліхтарі працюють від сонячної енергії. Раніше ж, говорить, освітлення було газовим, що ускладнювало роботу. Освітлювалася судноплавна і берегова обстановка. Газосвітна була, газосвітна. Вона працювала від ацетилену. Ацетилен возився у великих балонах, які важили 100 і більше кілограмів. Фонарь складав тоді із більше 30 кілограмів. І цю груз треба було підняти на самий верх, щоб встановити там фонарь. Останні 11 років очолює екіпаж судна Борис Іщук. Розповідає, напередодні річниці «Переката» порахували, що за увесь час експлуатації теплохід пройшов понад 800 тисяч кілометрів. Це близько 20 навколосвітних рейсів. Хоча, каже капітан, «Перекат» працює у зоні протяжністю 128 кілометрів. Суда йдуть, якщо у нас глибина 3,50 участка, максимальна глибина, а судно йде гружене на 3,60 навіть буває. І якщо ми где-то, коли-то дали глибину менше, це судно стане на мель. Це маса, це тисячі і мільйони гривень убитка, це суда гибнуть, це зернові гибнуть, це метал тонуть і так далі. Це дуже відповідальна нас робота. Єдина жінка екіпажу теплохода Тетяна Карпусенко пропрацювала матроскою на перекаті понад 20 років. Говориться, робота завжди приносила задоволення. Згадує, окрім прямих обов'язків, а це контроль за самим судном, могла й стати за штурвал. Значить, у кожного є своя індивідуальна каюта, а тут у нас кают-компанія, де рішаються всі якісь производственні питання, де ми приймаємо пищу, дивимося телевізор, відпочиваємо, є печка, де можна приготувати їду, мікроволновка розігріти, холодильник. Ну так от, скромненько для небольшої компанії. Мені подобалось те, що... Но я чувствовала себя, что мы нужны. То есть вот теплоходы, вот они там большие, они там все, они там моряки, они козырные. Но если не горит тот же бой, они могут попасть в такой просак. То есть надо за штурвалом постоять, да, за штурвалом. Нужно двигатель запустить, да, двигатель. Ну, а бои – это святое, это работа. Попри поважний для судна вік, перекат нещодавно пройшов чергову перевірку та отримав сертифікат на подальшу роботу ще на 5 років, розповів механік Юрій Волков. Відповідати за роботу серця теплохода, скільки треба, стільки і проработає. Да, серце здорове. Ми готові працювати в будь-яких умовах, у волні до 2 метрів. Юлія Безбородько, Олексій Корінів. Новини на Суспільному. Дніпро.